вашої уваги. Зараз у нас будуть коротенькі привітання від наших лідерів, але символічно, що зараз Олександр Турчинов зачитає листа від Юлії Тимошенко. З Новим роком, Україна! Слава Україні! Друзі, я маю честь зачитати лист, який наша Юля передала з Заград. Дорогі мої, від усього серця вітаю вас з Новим роком та різдвяними святами. Для кожного з нас ці свята найулюбленіші. Бо всі дні, як у дитинстві, ми чекаємо на диво та щасливі події. Зазвичай на новорічні свята підбивають підсумки, складають плани на майбутнє та загадують бажання. Якщо про підсумки, то не можна говорити про невдачі. Непідписання угоди про асоціацію з ЄС є провалом року. Гальмом на шляхом приєднання України до європейської родини. Але я вірю, що ця вічна мрія мільйонів українців дуже скоро здійсниться. Як і мрія про демократичну владу з людяним обличчям та моральними вчинками. Здобутком року та останнього десятиліття став Євромайдан, який повернув українцям віру у власні сили, об'єднав гідних та патріотичних людей, які захищають майбутнє своїх дітей та власної країни. Зробив українців нацією, якою захоплюється у всьому світі. І про бажання. Я дуже хотів б відсвяткувати Новий рік з людьми, які боронять нашу незалежність та захищають демократію і європейські цінності на мирних барикадах Євромайдану, де народилась нова еліта країни. Моє серце та душа з вами. Я знаю, що разом з вами ми ще заспіваємо гімн на нашому переможному Майдані. Хочу побажати, щоб Новий рік приніс не лише випробування, а й багаточисельні перемоги. Тому прошу всіх вас, мої рідні, розпочати новий 2014 рік тільки з вірою, з розумінням того, що він є переможним. Україна і українці заслуговують на кращу долю. І в новому році всім нам обов'язково пощастить. Знаю, що 2014 рік стане роком початку очищення країни від диктатури та спаїльної влади. Стане роком вільних українців. Бажаю всім вам, вашим родинам, рідним, близьким, дітям, коханим, батькам, всім любові, здоров'я та добробуту. Хай вам щастить усьому, а Господь береже вас та ваших рідних. Бажаю всього найкращого. Зі святом, Юлія Тимошенко, Качанівська колонія, місто Харків. Слава Україні! Дякуємо!